О, яке гарне питання. Просто для мене. Стою тихенькою і не співаю. О, я ще можу сказати, що таке кохання. Дружина священника. І це якщо когось цікавить, власне, чи хто твій чоловік, так? То просто людина, просто Наталя, просто пані Наталя, залежно хто як звертається. Якщо відверто, то не знаю, звідки в мене з'явилися такі думки, приблизно в віці 16 років. Думаю, що це було зв'язано з тим, що я почала ходити в молодіжну спільноту при церкві в соборі Святого Юра у Львові. І вперше побачила семінаристів, які проводили катехізацію. Я дуже мало ходила в цю спільноту, потім ми переїхали, ми часто переїжджали. Часто міняли місце проживання у зв'язку з роботою мого тата, та часто його переводили. І я собі просто запам'ятала цей образ, так, тобто цю людину. Для мене було дуже багато глибини в цій катехізації, яку проводив семінарист. І я собі подумала, як вперше, напевно, в 16 років, я собі подумала, як це гарно, коли твій хлопець або твій чоловік так думає, коли в нього такі цінності, коли він такий близький з Богом. Але в цей момент зовсім не було думки, що я хочу одружити з священником, чи шукати саме священника. Не було, та й не було взагалі можливості. Я ніколи не дружила і не мала якогось спільного контакту, та, десь з хлопцями, які навчалися в семінарії. Тому думки про те, що бути дружиною священника, ніколи такого не було. Але, кажу, власне, запам'ятався цей такий спалах, так, цей перший. Я навіть не пам'ятаю, як він виглядав. Тобто я не можу згадати зараз, якщо відобразити, там, хто це був, може він же священник. Просто образ людини, та, яка хлопця, який дуже глибоко і так просто любить Бога, та, і розказує про цей контакт з Богом. І мені здалося, що тоді в стосунках з такою людиною теж буде дуже світло і просто. Ми познайомилися в Донецькій області. Я їхала з Києва, бо вже на той час я жила у Києві, та батька перевели на роботу в Київ. Мій чоловік вчився у Львівській семінарії, і я приїхала на табір в Донецьку область, на християнський табір, бути аніматором на таборі, а він приїхав з семінарії проводити катехізацію на таборі. І це було зовсім не кохання з першого погляду, і це було взагалі, в мене навіть в голові не було ніяких думок про кохання, і тобто я була зайнята, це був табір, купа роботи, купа всього, але я навіть пам'ятаю, що ми сперечалися щодо чого, наше знайомство це була якась суперечка перша, та? Тобто ми щось дискутували і в чомусь не зійшлися, і напевно я навіть відчувала якось таке, знаєте, роздратування, що як це там, мають іншу думку, ніж я, тобто ми дуже таке було в нас віддалене спілкування, дружнє, ну навіть чи партнерське, я б сказала, просто поруч, та просто аніматори на таборі. І тоді сталася така ситуація, де мені було потрібна дуже підтримка, тобто де ну, було дуже якось непросто. І, власне, він був тим, хто підійшов, сів поруч і просто зі мною говорив, так? І просто вислуховував, говорив, бо я сама сиділа і думала про те, що мене хвилювало, а він прийшов, сів поруч. І в якийсь момент, я не пам'ятаю, що він мені тоді говорив, а, мабуть, пройшло 5 хвилин, так, коли я так просто сиділа, слухала, чи ми спілкувалися. І я так подивилася, і я відчула, що біля мене сидить мій чоловік майбутній. Це дивовижне відчуття, це доторк Бога, це неможливо пояснити. Тобто я злякалася дуже цього відчуття, насправді його злякалася, бо я була дуже така, знаєте, критично мисляча людина. Я злякалася цього відчуття, але я не могла нічого з ним зробити, тобто ти безпорадний. І я, власне, цей момент я думала, тобто я хочу бути цією людиною завжди. Мені було настільки безпечно, добре поруч з ним. І я розуміла розумом, що це абсурдно, тому що я не знаю цієї людини, та? Але це перше відчуття. І я собі навіть подумала, що до кінця табору, якщо ми не буде в нас, не знаю, якогось ближчого знайомства, то я просто перед від'їздом скажу йому, що так відчула. Не знаю, навіщо я думала це сказати. Але через пару днів він таки зробив перший крок на зустріч, і ми почали ближче спілкуватися. То таке було наше знайомство, і ми почали зустрічатися на цьому християнському таборі.
О, яке гарне питання. Яке просто для мене дуже, дуже доречне для нашого графіку обидвох. Я думаю, що так само можна його запитати, скільки днів на тиждень він бачить мене. Якщо сумарно поєднати в годинах, та я не знаю, ми бачимося щодня, але тут гарне запитання. Тут ключове слово «бачитися». Тому що бувають дні, коли я не встигаю побачити його. Ми зустрічаємося поглядами, ми присутні ввечері вдома разом після робіт, але я не встигаю побачити його потреб, почуттів, так, і, можливо, не завжди встигаю побачити моїх, і тому в нас, знаю, що такий шалений графік обох, тому що цей графік, по-перше, не внормований, в мене дуже часто робота на вихідних, або вечірні консультації, або часом тренінги, які затягуються до вечора. Я максимум, що я можу зробити, це прийти додому, і він просто запропонує чай, і ми посидимо 5 хвилин, і я піду відпочивати. І тому ми завжди маємо ці дні, коли ми просто вдвох кудись ідемо. Це може бути, не знаю, просто навіть в парк або десь в кафе. Та? І це, ну, не обов'язково там щось з'їсти, це можна дати просто чай, каву. Але ми тоді сидимо і дивимося в очі, ми чуємо один одного, ми говоримо не про роботу. Так? Ми це називаємо нашими сімейними побаченнями. Тому я тішуся, якщо нам виходить щотижня мати це одне побачення. Так? Тобто, напевно, для мене це якість, і ця якість є найважливіша. Якщо вдасться поспілкуватися, бувають дні, коли, звісно, ми можемо більше побути разом, поговорити, чи вихідні спільні, що дуже рідко буває. Так? Але от час побачень, коли ти дійсно чуєш цю людину, не тільки слухаєш, так, а чуєш. І коли не просто дивишся на неї, а її бачиш, то, напевно, це такий от один із вечорів, два вечори, так, або, можливо, один із вихідних. І це класно, якщо він є. Важливо не втратити цього, так, бо можна так місяць працювати і не згадати, а коли ж ми говорили не про роботу, не про дітей, а просто про те, що в нас зараз на душі і як в нас. Я думаю, що один із таких найбільших викликів – це розуміння того, що ти не можеш будувати майбутнє, тобто розвивати свою, працювати, так, тобто в певному якомусь напрямку розвитку своєї кар'єри, як дружина священника в тому місці, де ти хочеш. Так, напевно, це один із викликів. Це неправда, що ти не можеш зреалізуватися. Неправда. Тобто, ну, хіба дуже якісь специфічні там професії, я не знаю, такі вузькі, де там ця робота лише там в певному якомусь місті. Але якщо сфера така більш ширша, так, ти можеш зреалізуватися. Тобто, в моєму випадку, наприклад, як психологія, ти можеш бути психологом там і на парафії будь-якій, та й проводити якісь групи для підлітків, для молоді. Тобто, ти можеш працювати онлайн з якогось місця. О, тому для мене, скажімо, це не було аж таким викликом, так? Але я думаю, що може бути це викликом, коли, ну, коли людина, скажімо, працює так, от як на живому телебаченні, а воно тільки в Києві, так? А чоловік іде служити там, де він має служити. І, власне, ти тоді переїжджаєш у це місце, так? І ти маєш розуміти, що це є викликом, так? Тобто ти маєш бути готовою обрати це. Обрати там, де скажуть їхати йому і служити з ним далі, не бути ображеною, що я тепер, тобто, не можу себе зреалізовувати. Оце, мабуть, і все. Тобто, я не бачу інших. Так? Тобто, якщо це обговорено, проговорено там до одруження, і ти розумієш, що дійсно це є викликом. Тобто, це не та професія, яка зірвалася будь-коли, поїхала в іншу країну, в інше місто, і собі працюємо, так, і знов переїхали. От, на жаль, чи на щастя, я не знаю як. Тобто тут, напевно, просто послуг, довіра, і все так має бути. Тобто ми розуміємо, на що йдемо. Чи повинна? Не повинна. Дружина священника взагалі, вона не має повинною бути. Вона має старатися ставати кращою, зростати, ставати кращою версією себе в різних сферах. Класно, якщо вона вміє співати. В тому випадку, якщо парафія десь є така, яка лише створюється, відкривається, да? Так, де люди прийшли вперше і хочуть почути літургію, і тоді є лише, скажімо, на цій парафії є лише священник, він приїхав зі своєю дружиною, і літургію потрібно відслужити, так, і тоді
Якщо вона гарно співає, якщо вона знає ці літургійні частини, знає мелодії, як співається, чудово. Тобто це є літургія, і люди тоді бачать. Але якщо вона не вміє співати, то можна запросити іншу людину, так, яка вміє співати. Головне, щоб вона, щоб співало її серце. Це головне. Люди це бачать. Якщо співає її серце, то все добре. Я, наприклад, дуже люблю співати. Але якщо я приходжу на літургію в собор, то я стою тихенько і не співаю. Тому залежно, де ця дружина священника опинилася. Але якщо говорити про те, що ми створюємо нові парафії, все більше їх відкривати і в віддалених селах, і їхати тоді з туди подружжям священичим, то це класно, якщо вона вміє співати. Звісно. Слухаю, і ми аналізуємо часто ці проповіді після літургії. Не те, щоб ми спеціально, знаєте, їх обговорювали, але я не можу. Просто навіть коли закінчиться літургія, я завжди кажу, що це мені дуже сподобалось, наприклад. А я завжди кажу, що мене просто дуже-дуже відгукнулося, мені заторкнуло. І часом навіть можу сказати щось більше вже такого плану. В тебе з'явилося слово, яке ти часто повторюєш. Та? Тому що я часто теж виступаю, веду тренінги, я працюю над мовленням, над дикцією, наприклад, слова-паразити. Та або русизми якісь, які ми там не думаємо собі, що це русизма, воно виявляється, має інше значення. Я дуже багато над цим сама працюю, і тому, напевно, я думаю, що його це не ображає, коли я це кажу, але просто кажу, зверни увагу, та ти там часто повторив це слово, не треба, тому що в тебе дуже гарна мова, а воно якось, мабуть, від хвилювання, часто ми вживаємо ці слова-паразити, то навіть можу собі таке дозволити інколи. А часто маю також запитання, бо... Це такий особливий привілей, так? Бо, напевно, парафіяни не можуть підійти і запитати. А, наприклад, він почав якусь тему на проповіді, а в мене виникло запитання. О, і я тоді можу після проповіді запитати, і це так гарно, тому що мені дадуть особисту персональну відповідь. Будемо змагатися та вимірювати. До речі, як вимірювати більшу? Та? Якусь лінієчку таку на 10 сантиметрів. Я проти взагалі порівнянь будь-яких в житті. Та? Тобто я не люблю порівняння, не люблю оцінок таких, з якою є система оцінок в нашій освіті. Це не для мене. Тобто я вважаю, що ми точно маємо порівнювати себе з самими собою, вчорашніми, завтрашніми, і зростати, але... Чи важливіша роль жінки в церкві, чи важливіша роль чоловіка в церкві, для мене це більше якийсь про конкуренцію. Для мене це про нездоровість чогось. Та? Тобто, коли ми вже вимірюємо, хто важливіший, хто менш важливий, це вже про порівняння і намагання когось знецінити, а когось зробити важливішим. В якийсь момент, коли я згадую, як ми розпочинали ми тільки одружилися і прийшли на парафію, було дуже багато моментів, які я взяла на себе. Катехізація, підготовка вертепу, якийсь там дитячий ансамбль, співання співпісень, таборові якісь моменти. Я могла це взяти, мені було класно від цього, я любила це. І не було потреби говорити, що це маєш робити ти, тому що в той час чоловік займався будівництвом церкви, та, і це було дуже багато інших обов'язків, клопотів. І тоді ти просто ви співпрацюєте, ви доповнюєте один одного, та, але це не означало, що він не міг провести катехізації, там, чи я не могла сказати, не знаю, як мені виглядає гарніше, якби цей храм був. Та. Тобто просто, що кожен був більш компетентний в чомусь, і все. Тому я думаю, що тут не про важливість, тут про те, щоб бути цінним найбільше в тому, що твоє. Так? Щоб ти просто виразив, я це люблю, я це вмію, і я можу поділитися цим. Я ні. Тобто я якось не розділяю. Єдиний момент для мене складний – це майже 20 років ми разом. І для мене досі складно сказати, отче, на вас чекають, отче, вас кличуть. І я розумію, що я маю так сказати, тому що я не можу сказати, там, коханий, тебе кличуть, та, в церкві люди, парафіяни поруч. Та. І я ніби, це, напевно, якесь таке, ти завжди пам'ятаєш про те, що ти маєш сказати, підійдіть до отця, так, або отче, до вас прийшли. Мене завжди ніби, для мене от за 20 років вже ніяк це не є таким, щоб я... не відчула якогось дискомфорту від цього. Та ніби я розумію, що це нормально, але якось так, оце для мене якесь розділення. От. А насправді ні. Тобто це
просто він просто для мене найкращий скрізь, всюди, та, і його служіння цьому світові. Ну, як воно може відрізнятися? Тобто, це дім — це також маленька церква. Ну, тобто, хочете врятувати весь світ, так, залапати Терези, йдіть додому і любіть свою сім'ю. Тому, коли він приходить і створює це відчуття домашньої церкви своєю, своїм спокоєм, не знаю, якоюсь неймовірною лагідністю. Та я навіть, мені годі згадати за 20 років, ну, я не можу згадати, та навіть якщо він піднімав голос, то це був не на мене, а просто, можливо, щось емоційно. Казав, і то це рідко. Та? Тобто це постійно. Для мене це якийсь голос, такий, знаєте, просто затишку, турботи, постійно цей голос любові і спокою. Тому він такий, як в церкві, він такий і вдома. Ну, направду. Тобто мій чоловік такий самий. Я можу бути більш емоційна, 100%. Та? Я в церкві не буду такою емоційною, як я можу бути вдома. Тобто я можу емоційно про щось розповідати, так, якось навіть часом заплакати, так, коли мене щось дуже заторкає. На людях я буду більш стриманішою. Але це буде завжди ніби теж про мою чесність. Тобто не буде про знецінювання людей. А він дуже рівний такий. Так? Тобто такий тихе море, спокійне, добре. Це точно відчуття і це точно дія. Бо любов – це дієслово. І ми не можемо сказати, що це тільки дія, бо ми точно відчуваємо. Кохання – це приймати іншу людину такою, якою вона є. Це не означає, що інша людина не має ставати кращою, але цілковите прийняття і небажання змінити. І я думаю, що коли мені, от ви запитали це про кохання, мені зразу перша асоціація, яка виникла, це фраза мого чоловіка. І він, просто я дуже люблю цю фразу, допоможи мені тебе зрозуміти. Та, наприклад, коли ми їдемо в авто, та, і він не любить їхати з музикою, він любить тишу. А я дуже люблю, коли голосна музика. І часом я сідаю до нього в авто і зразу першим вмикаю музику, особливо, коли я втомлена, для мене це дуже сильний ресурс. І він міг би сказати, виключи, будь ласка, та, бо зараз тут напружена ситуація, дорога, мені заважає. А він повертається і каже, допоможи мені тебе зрозуміти, чому для тебе так важливо зараз включити цю музику? І це питання, воно для мене завжди про таке прийняття. Допоможи мені тебе зрозуміти, чому ти не хочеш, або чому ти там знову пішла ще якусь освіту здобувати? Та? Не йди там, він не каже, не йди там, відмовся. Просто допоможи мені тебе зрозуміти, чому для тебе це важливо. І часто я пояснюю, чому для мене важливо, кажу, дуже втомлена, та, і мені зараз важлива ця музика. Він каже, добре, тобто я готовий зараз це витримати для того, щоб ти була. А часом я кажу, ну окей, тобто ми вимикаємо, і зараз тиша. Це ключове запитання в коханні. Та? Допоможи мені тебе зрозуміти. Все життя намагатися зрозуміти, як якийсь такий, знаєте, діамант, який просто такий є, його не треба міняти. Та? Просто поможи мені зрозуміти, як він функціонує, та, що в нього в голові, в серці, в думках.